Безпечні, якісні та комфортні – такі дороги у найближчій перспективі обіцяють українцям чиновники. З 1 січня 2018 року в Україні запрацював державний фонд. Завдяки окремій статті в бюджеті тепер з'явились цільові кошти, які спрямують на реформування дорожньої галузі. Насправді, дорожній фонд – це не якась організація, це не якась структура. Насправді, дорожній фонд – не якась організація, це не якась структура зі штатом і тому подібне. В першу чергу, це спеціальний рахунок, на якому акумулюються кошти, які повинні спрямовуватись на дорожню сферу. Повинні направлятися в дорожню сферу. Цього року дорожня галузь має рекордне фінансування – 44 мільярди гривень. За ці кошти можна капітально відремонтувати 2200 кілометрів доріг та здійснити ряд поточних ремонтів. Для порівняння, минулого року в українські дороги було вкладено лише 24 мільярди гривень. Ми відповідаємо з 1 січня за 50 тисяч кілометрів доріг загальнодержавного значення. Тобто це міжнародні транспортні коридори, великі траси, які там поєднують обласні центри. Українські автошляхи переживали різні часи. Так, наприклад, у першому півріччі 2016 року на дороги з бюджету було виділено лише 14 мільярдів гривень. Половину цієї суми одразу сплатили міжнародним банкам за обслуговування кредитів, які запозичили під час підготовки до Євро-2012. Тож коштів на ремонт доріг лишилось небагато. Для порівняння, в Польщі двохрічна бюджетна програма складає 5 мільярдів євро, і ще 5 мільярдів євро в них структурні фонди є, безповоротні, це допомога. Тобто вони використовують в рік 5 мільярдів євро. Ми зараз виходимо, ну, дай Боже, на 1,5 мільярди євро. До 2030 року Україна планує відремонтувати 50 тисяч кілометрів доріг загальнодержавного значення. Це національна транспортна стратегія. Проект розроблено за участі європейських експертів. Документ визначає основні пріоритети розвитку транспортного сектору України. В кінці 2016 року були прийняті дуже важливі закони. Наприкінці 2016 року були прийняті дуже важливі закони, за якими з 2017 року дороги місцевого значення мають бути передані на рівень обласних адміністрацій. Зі 170 тисяч кілометрів 120 тисяч вже знаходяться сьогодні на балансі обласних адміністрацій. Далі очікуємо, що по мірі формування громад дороги будуть передаватись і місцевим громадам. Передаватися і на рівень громад. Що це дає? Насамперед те, що на місцях краще розуміють, які дороги необхідно ремонтувати першочергово. Раніше такі рішення ухвалювали на рівні Києва. Отже, перші кроки зроблені, і це суттєво допоможе покращити ситуацію на автомобільних шляхах України, підкреслюють фахівці. Порядка 97% доріг у нас перебували в незадовільному стані. І просто в арифметичній прогресії дороги руйнувалися, роками просто не вкладалися гроші в дороги. І навіть ці кошти, які сьогодні виділяються нібито в рекордному обсязі 44 мільярди, навіть цих коштів сьогодні недостатньо. Щодо реформування українських доріг, то минулого року акцент було зроблено на західні та південні регіони. Так були враховані пасажирські та вантажні потоки, експорт українських товарів та перетин кордону з Європейським Союзом. Цього року держава зверне особливу увагу на інші області, які не мають великих промислових об'єктів, але дороги там давно потребують ремонту. Мова йде про Кіровоградську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. Нині оголошено тендер Європейського банку на 120 мільйонів євро на капітальний ремонт дороги Київ-Чернігів. Реконструкції потребує також Одеська траса. Планується завершити ремонт автошляху Київ-Біла Церква. Це першочергові напрямки реформування галузі. Насамперед, нам вже потрібно вкладатися в довгострокові проекти, такі як Гданськ-Одеса. Це поєднання кордону з Польщею з портами на Чорному морі, складовий коридор Балтика-Чорне море. Нам потрібно розвивати бетонні дороги між українськими портами. Спочатку Одеса, Херсон, Миколаїв, оці пріоритетні речі. Такі проекти будуть тривати від 3 до 5 років. Нещодавно парламент ухвалив ще один важливий документ про внесення змін до закону України про автомобільні дороги. Основний меседж законопроекту – зацікавленість та захист інвесторів. Адже якщо, наприклад, інвестор вклав у дороги 100 тисяч євро і очікував, що трафік буде складати орієнтовно 10 тисяч автомобілів на добу, але виявилось, що його сподівання не виправдались, і через 10 років інвестор розуміє, що кошти не повертаються, а дорога лишається державі.
Тоді, відповідно до закону, інвестор має право звернутися до країни з проханням повернути йому ту різницю, яку він проінвестував. Зміни до закону передбачають, що нарешті буде законодавчо закріплено, що держава гарантує інвестору повернення коштів у випадку, якщо, наприклад, його фінансові очікування були певним чином невиправдані. Це дуже важливо, бо це знімає ризик для інвестора. Реформування дорожньої галузі передбачає декілька важливих кроків та рішень, розповідає експерт Андрій Мартенс. Головна проблема – це те, що Укравтодору дісталась у спадок радянська система. Внаслідок чого автомобільна компанія виступала одночасно в ролі замовника, підрядника і контролюючої організації. Тож, ключова ідея полягає в тому, щоб розділити ці три функції. Державне агентство автомобільних доріг має залишатись виключно замовником, а інші функції потрібно віддати незалежним інженерам-консультантам. Система однозначно має реформуватись. В цілому ситуація неплоха. В цілому ситуація непогана і тенденція хороша. І те, що також був прийнятий дорожній фонд, який дозволить сьогодні використовувати кошти за призначенням. Це, напевно, такі ключові позиції, да? Розвести. І це, напевно, такі ключові позиції – розвести три функції, створити дорожній фонд, який буде закритий від можливості направляти кошти в інші сфери народного господарства, а також децентралізація. Для того, аби отримати відмінні автомобільні шляхи, необхідно щорічно протягом 10 років виділяти з бюджету близько 150 мільярдів гривень. Щодо належного виконання робіт, то завжди є вибір, який вид ремонту застосовувати, кажуть експерти. Все залежить від рішень посадовців та фінансів. За якість має відповідати підрядник. І вже є випадки, коли замовник змушує організацію, що здійснила неякісний ремонт, виправляти ситуацію. Крім цього, в Україні планують побудувати нові концесійні дороги, як альтернативу звичайним безкоштовним шляхам. Вони будуть більш комфортні та швидкі. Будівництво концесійних доріг дозволить забезпечити баланс інтересів між державою та приватним сектором. В результаті Україна отримає якісні автомагістралі, а інвестори – можливість реалізувати цікаві інвестиційні проекти.